108 звільнених із полону в результаті обміну жінок приїхали ввечері 17 жовтня до Запоріжжя. Це українські військовослужбовиці та цивільні заручниці, які у різні часи були незаконно ув'язнені в ОРДЛО та Російській Федерації. На рідній землі, слава Богу. Емоції зашкалюють. Дуже хочемо побачити рідних. Півроку ада пройшли. Із сльозами на очах виходять із автобусів українські жінки, цивільні та військовослужбовиці, яких утримували в полоні російські окупанти. Учора ввечері вперше за тривалий час вони змогли зателефонувати рідним. Розповідають, що до останнього не знали, що їх повезуть на обмін. Розкажіть, що пережили? Ад. Просто ад. Ад. Страшний ад. Коли постійно небо в клітку, більше нічого. Возили с одной области во вторую область. С севера до юга. И Белгородской были, и в Курской области, везде. И в Воронежской нас. И в Ростовской. И в Таганрозе. В Таганрозе. В Еленовському СІЗО дуже, дуже знущалися з хлопців. Та вони над нами здивалися. Приходили там особливо двоє, то СІЗО все вимирало. І всі дівчата плакали на колінах, молили Бога, щоб ці кати просто забралися від них. У наших хлопців психіка дуже буде порушена. Треба їх негайно, як можна скоріше визволяти. Вони дуже над ними знущаються. Дуже. По-звірськи. Зараз ми щасливі, але там... Нам постійно говорять, що про нас всі забули, що ми нікому не потрібні, але ми ніколи не вірили. Ми завжди вірили, що ми нас... вірили в Україну. Ми вірили в Україну. Як? Нам говорили, що її вже немає. Ми не знали, що вона є. Наших треба звідти витягувати. Їх багато залишилось. Повірте, їх там дуже багато. Дуже багато дівчат, які хочуть дуже сильно додому. І там відстоювали нашу Україну. Будь ласка, поверніть їх додому. Вони там залишились одні з ними. Будь ласка, поверніть їх додому. Деякі з цих жінок потрапили в заручники ще у 2019-му. Їх заарештувала окупаційна влада ОРДЛО за вигадані провини. Надто про українську позицію, шпигунство, контрабанду. Я просто людина, я гражданська людина, яка отримала медицинські препарати в Вінниці. Їхала провідати мати. Мене заарештували і дали 11 років за контрабанду медицинських препаратів, які я отримала законним путем. 5 років я сиділа. Отбросили наркотики, писала во всі інстанції, які там существують. Ніхто взагалі не розглядав справу, нікому взагалі не треба було. Троє діток у мене, двоє з них були на Україні, тепер захватили, ЛНР захватила, і дітки тепер там, я тут. Спасибо вам большое, що ви нас хорошо так прийняли. Ми навіть не ожидали, нас так везли, ви не представляєте. З мішками на голові. Ой, взагалі дуже страшно було. Со скотчем ми нічого не бачили, нас кидали з одної машини в другу, нас освободили, підписали нам помилування. Дали справку, показали і все, одели мішки на голову і повезли. Серед звільнених полонених і медикиня Вікторія Обідіна, яку у травні росіяни розлучили із 4-річною донькою. Жінку примусово залишили в окупованому Маріуполі, коли вона з дитиною намагалась виїхати з міста. Тоді 4-річну Алісу без матері разом із евакуаційною колоною відправили до Запоріжжя. Дівчинку забрали родичі. Я місяць просиділа в УБОПі, а потім мене перевели в ВВС на місяць і потім в Єленівку. 3 дні назад нас перевезли в Таганрог, и то у нас оставалось 4 девочки, 3 пекаря оставили до конца, ну, те, кто выпекали хлеб. И я, потому что я считалась админ задержанная, а не военнопленная. Почему? Потому что не прошла фильтрацию. И все, только лишь из-за этого. И когда приехали уже всех забирать, а я остаюсь одна, я понимаю, что я остаюсь одна, ну, как бы я начала бить тревогу, уже тоже разговаривать, и меня просто внесли в списки. Я уеду к дочке. Я очень хочу увидеть дочку. Мы до последнего не знали, что мы едем в обмен. На обмен нас перевозили в самолете сегодня.
А потом уже, когда мы ехали, мы видели немножко дорогу, и мы понимали, что мы едем в сторону Запорожья. Мы очень радовались, но мы до последнего не верили. Вот пока не пересечем, не сядем в наши автобусы, ну, как бы вообще не верилось в это во все. Наразі Вікторія прагне якнайшвидше зустрітися з донькою і разом з усіма звільненими проходитиме медичну та психологічну реабілітацію. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.